СБУ запобігла вчиненню терористичних актів у прикордонному районі Закарпатської області. Зловмисники планували здійснити підпал генконсульства сусідньої країни та замовити вбивство громадського діяча. Учасники підривної діяльності намагалися вчинити теракти для дестабілізації суспільно-політичної ситуації в регіоні та дискредитації України на міжнародній арені. Наразі встановлено особу організатора злочинів. За оперативними даними, він переховується на території Російської Федерації. СБУ направила матеріали кримінального провадження до суду. Наразі тривають заходи із розшуку і затримання зловмисника.